Лідія Касьянова, дипломований психолог та викладачка курсу «Soft Skills» у IT-школі. Закінчила Національну академію внутрішніх справ України за спеціальністю «Право». Виступила координаторкою жіночого кар'єрного клубу «Window to Success». До проекту потрапила за запрошенням менеджера програм американського дому. Не вагаючись, одразу ж погодилась, відчувши, що проект є дійсно цікавим. Олена Колодко, учасниця жіночого кар'єрного клубу, до проекту потрапила задля втілення своїх кар'єрних мрій. Олена вже 7-й рік працює контент-менеджером у приватній фірмі. Вважає, що ніколи не мала роботи, за яку б себе поважала, хоча мала високі мрії. Переконала себе, що не гідна своїх цілей. До занять у клубі боялась навіть відправити резюме. Друзі, доброго вам ранку, по-перше. І одразу хочеться ж розказати тему, що на початку року в бібліотечно-ресурсному центру, в центрі «Вікно в Америку» було започатковано такий жіночий кар'єрний клуб. Власне, що це за клуб, будемо сьогодні дізнаватися від вас. Давайте почнемо з того, взагалі, яка мета і що сполукнуло до створення цього клубу? Цей клуб створили «Вікно в Америку», американський дім, так. Є жінка дуже цікава, талановита людина. Вона являлася і тренером, вона є автором цієї книги, Рані Андерсон. Вона зіткнулася з такою проблемою, що жінки в країнах, що розвиваються, не можуть втілювати свої професійні або кар'єрні якісь плани, тому що є певні обмеження. І це і гендерні обмеження, і соціальні обмеження, і такі інші. І вона брала інтерв'ю у багатьох жінок, щоб зрозуміти, дізнатися в них секрети, можна так сказати, так? Як вони досягли успіху в професійній сфері своєї. І вона надихнулася і створила книгу. Після книги створено було клуб жіночого такого кар'єрного зростання, щоб жінки змогли зустрічатися і в невимушеній атмосфері обговорювати поради, які зазначено в книзі, бути наставниками одна для одної, для того, щоб все ж таки досягти успіху в кар'єрному плані. Тобто все розпочалося з того, що Раніяха Бібі Андерсон, так? Ага. Вона збирала історії жінок, які досягли кар'єрного такого ось, так, кар'єрної вершини, так? Надихнулася з цим і на меті було показати, що жінки все ж таки можуть досягати незалежності від обставин, так? Так, і це як мотивація. Так. Саме мотивація, наскільки я розумію, і є головним головною причиною створення цього кар'єрного клубу. Так, саме так. Тут зазначено також, що 6 звичок жінок в країнах, що розвиваються. Тобто це було 6 занять, які ви протягом яких ви розбирали ці звички чи ні? Так. Кожна звичка була направлена на вирішення або розширення в своєму розумінні тієї чи іншої задачі, проблеми, так? Ми боролися зі страхами, ми обговорювали. Які страхи були присутні? У людей були присутні. Страх успіху, наприклад. Страх зробити перший шаг. Страх прийняти того, що ти достойна більшого. І я думала, що це я повна, одна така повна страхів, але коли я прийшла в клуб, я увидела, что все женщины боятся достигать каких-то карьерных высот. Я поняла, что я не особенная, и надо что-то с этим делать. Вы засмутились, что вы не особливо? Чи навпаки? Нет, я поняла, что я пришла как раз туда, где надо было быть. Как, можливо, клуб изменил вас? А у візитці, до речі, було сказано, що ви навіть боялися подати резюме. Це правда? Да, конечно, я об этом рассказываю сейчас открыто. Действительно, у меня получается какое-то время назад, много лет назад, я хотела работать в компании мечты, я, получается, очень сильно готовилась и провалила резюме. И с этого все началось, вернее, не в резюме, а в собеседовании. И я бесконечно готовилась, и, в общем, сейчас я преодолела страх и выбираю лучшее предложение для себя. Ось так, тобто вже обираєте ви? Да, это действительно происходит. У цьому допоміг клуб, наскільки я розумію? Да, конечно, я стала
спокійні. Я так розумію, оці співбесіда з тими, у кого такі самі ж є проблеми. Можливо, бесіда з тими, хто вже досягнув певного якогось кар'єрного росту. Вони в будь-якому разі мотивують і надихають. Чому я не зможу так само? Діло в тому, що це не просто общення з дівчатами, які чого-то бояться. Це общення з дівчатами, які двигаються. Вони все время щось роблять. І ми кожен раз, приходя в клуб, ми кожен фіксуємо якісь нові свої досягнення, нові інсайти. Це дуже круто. І дуже було цікаво, що от ми розглядаємо окремий розділ, приходимо з Альоною і згадуємо, що от начебто пройшов місяць лише від останньої зустрічі до цієї. І той розділ, який ми готували на сьогодні, він був дуже саме актуальним за цей місяць. Альона каже, ну я це вже все зробила, а потім прочитала, що так треба було робити. Тобто вже на випередження йшли. І хотіла ще додати, що ти сказала, що не особлива. Ні, ти особлива і кожна людина, кожна жінка, кожен хлопець так в цьому світі, ми кожен особливий. Але ми не одні, про це треба пам'ятати. І завжди знайдеться та людина або якийсь випадок, так, який допоможе нам відчути себе, що ми не самотні. Розкажіть, можливо, головні рецепти із цієї книги, які поради ви вивчили, які ви поради змогли прийняти на себе, які що порадили нашим глядачкам, можливо, ті поради, які підійдуть до будь-якої жінки, для будь-якої жінки. Як і у будь-якої жінки, так, як я кажу, і у будь-якої людини є якісь складнощі, так, є якісь проблеми або перешкоди, які можуть нас закаляти з однієї сторони, так, а з іншого боку, навпаки, допомагати нам зробити крок назад. І от в першому навіть розділі, так, сказано про те, що от бути нестримною треба, не боятися якихось перешкод, навпаки, дивитися тому страху в очі, так, і саме починати робити дії, щоб подолати ці перешкоди. І от навіть книжки після кожної звички прописано саме дуже які. Дуже багато закладено. Да, да. Так, ми бачимо, що книга користується попитом. Дуже, так. Я навіть сама здивована, що я дуже так в цій книжці підкреслювала, загинала кутики, так. По-перше, так, долати перешкоди, прописано, як їх навіть можна долати, так, які виклики робити самі собі, так. Виходити за межі комфорту, навіть прописано, як це було робити, і кожна потім ділилась, як вона саме це робила. Так? От це такий практичний світопосібник. Так, так, дійсно. Це спочатку не теорія. Не просто прочитати, так? Так, сісти так, за тиждень, прочитати спочатку, і все. Так, от спочатку відкриваєш книгу і думаєш, що про те, що, ну так, багато прикладів з історії жінок, і думаєш, ні, це не про мене, там трошки інше, там інша країна, так, там трошки про інші проблеми, мені це не потрібно. Потім листаєш далі і думаєш, о, це я собі візьму, і це собі візьму. Навіть я як модератор, так, багато з дівчатами ділилась, про що мені навіть не вистачало для чогось там розуміння якихось деталей, так? Я знаю, що клуб кар'єрного, жіночий клуб, кар'єрного термін зростання, так, він є тимчасовим. Так, це чи ні? Так. Можливо... Ось у нас остання буде зустріч цієї неділі. Це ми якраз підведемо підсумки більш вже кожна поділиться. Є що підбивати, так? Так, є що підбивати. Ми протягом зустрічі також ділилися, навіть писали свої відгуки, ділились після кожної, але я думаю, що остання зустріч, вона повинна якраз бути такою завершальною, кінцевою. Але вже зустрічаючись з дівчатами, навіть з людьми, які по вулиці йдуть і знають мене, вони кажуть, коли буде наступний клуб, наступний ваш проект. Це, до речі, дуже цікаво, тому що завершиться, але ж, я думаю, є багато бажаючих, які ще з задоволенням уже бачучи, як життя склалося у вас, так? Що результати ви для себе так, прочепнули, так? Можливо, з'явилося набагато більше людей, які хотіли б долучитися до клубу, а він тут, хоп, це дійсно так. Ми хотіли б, можливо, розробити проєкт на основі цього проєкту, зробити щось спільне, власне, тому що дівчата протягом зустрічі навіть вже домовлялись робити свої якісь комерційні навіть заходи. Вони там зустрічались такою, хтось є психолог, хтось там астролог, ще щось інше, і вони вже вирішили скооперуватися і зробити щось своє. Тому, коли ми обговорюємо, вони вже кажуть, давайте вже будемо робити свій клуб такий. Тому я думаю, що ми в цьому році зможемо реалізувати клуб і будемо запрошувати ще дівчат. Взагалі, для кого це підходить, ця програма? Для якого віку, можливо? Я думаю, це підходить всім дівчатам, без виключення, независимо від возрасту. У нас в клубі всі дуже різні. И на самом деле у каждой произошли изменения. И на последней встрече я Наде говорю,
Если будет еще раз запускаться программа, я бы с удовольствием стартовала бы с моими результатами сейчас и прошла бы снова эти все 6 шагов, чтобы получить еще лучшие результаты. Это действительно круто, и если будет еще одна такая программа, я, конечно, буду принимать участие, поддерживать девочек и как-то себя дальше продвигати. Вона вже буде тим натхненником і мотиватором для інших учасників, це точно. Тому що вона, коли ділиться своїми якимись досягненнями, то всі учасниці навіть самі починають хлопати, ну, аплодувати. Це так було. А головний, скажімо так, урок, можливо, висновок, який ви винесли для себе? Знаете, у нас в клубе у девочек есть одна такая фразочка, совет из книги, раздел даже. Мы постоянно ее друг другу говорим на наших встречах. Будь ты нестривною. Там, Лариса, будь ты нестривною. Кто-то говорит, я хочу там что-то сделать. Там, Леся, будь ты нестривною. Это мається на увазі не обмежувати себе и свои поклики. Двигаться, двигаться, что-то делать, не просто мечтать, а вот просто вот взять и сделать, не важно, что у тебя получится. Главное, что в рамках закона. Це в будь-якому разі, я думаю. Ми ж дівчатки. То все залишиться поза кадром. Можливо, якусь натхненну ідею подайте людям? Я знаю, що у нас в Ніколаєві... Чому, можливо, потрібно відвідувати от саме такі клуби жіночі? Можливо, тим, хто... Чим вони можуть допомогти, так? Так, можливо, ті, хто дуже довго вдома знаходиться, так? В своєму всім, просторі. Абсолютно всім підійде. І мамам, і... А якщо людина вже досягла певної... У нас такі учасниці також були. Є, так. Да, дівчатки, у яких був свій собственний бізнес, і вони... Їм не вистачало якихось знань або вдохновення. Або не вистачало їм поділитись просто своїми цими знаннями. Це ж також якось підпалює в нас якийсь азарт, навіть краще ставати самою собою, так, якщо ти будеш ділитись своїм досвідом. Так? І цей клуб, чому ви запитали, кому він може бути в нагоді, так? Тим людям, які у нас багато є оточення, і інколи навіть подрузі ти можеш вже не поділитись чимось, тому що розумієш, вона одразу, вона ж тебе знає, вона тобі скаже, та, роби так. А тут, коли ми всі були незнайомі, і навіть трошки було легше ділитись чимось своїми переживаннями з тими, з ким ти взагалі не знайомий. А тепер знаєте, всі знайомі будете боятися вже. Ні. Це своя атмосфера так у вас склалася. Так, дійсно. Спочатку самої першої зустрічі ми, кожна одразу поділилась тим, що її турбує. Це було дуже якось для мене дуже тепло і приємно, так? Тому що я нічого ще не почала робити, так? А кожна вже поділилась, навіщо вона сюди прийшла. І прийшли, так? Не розуміючи навіть про що проєкт, так? Лише назву якусь дізнались і все. Тому ми запрошуємо, якщо у нас буде, да, ми, я думаю, ще прийдемо до вас з проєктом, і ми запрошуємо, хочемо, щоб все ж таки, навіть якщо не до нас, так, але все ж таки хочемо, щоб люди могли створювати якісь такі клуби, так, щоб вони ділились своїми перешкодами і успіхами обов'язково, тому що на перешкодах неможливо зупинятись. Дякуємо вам, що ви до нас завітали. Дякую за приємну бесіду. Переконана, що багато глядачів багато для себе щось почерпнули, обов'язково скористаються такими порадами. Або надихнулося, так? А ми сьогодні говорили про рівність, скажімо так, сексуальної орієнтації, так, на початку нашого ефіру. А сьогодні ми це щодо рівності. Незалежно від статі, успіх може бути десь поруч. Угу. Про жіночий клуб дізналися, будемо шукати чоловічий клуб. Окремо для тебе. Ми можемо чоловічий проводити. Ну що ж, дякую вам за візит.